19 червня християни східного обряду відзначали трійцю або зелені святки. В неділю до церкви поспішали люди на ранкову літургію. Більшість несли з собою букети польових квітів і трави, аби освятити їх у церкві і прикрасити оселю. Праздничне настроєння. Какое может быть, какое настроение? Радостное. Да. Дай Бог, чтобы у нас всем мира, мира, мира на нашей земле, в нашем городе. Чтобы мы так и жили дальше, как мы сейчас живем. Даже если нет сил выстоять, мы здесь посидим немножко. Но мы получаем благодать Божью. Настроение хорошее, праздник тоже красивый, Троица. А молимся о чем? Чтобы был мир, здоровье, счастье. Нам так хочеться цього. Вважається, що саме в цей день на святих апостолів, послідовників Ісуса Христа зійшов Святий Дух, який символізує триєдність Бога. Трійця вважається днем народження церкви. Тиждень після свята називається «Зелені свята». Не випадково трійця – одне з найгарніших свят. Освяченими рослинами прикрашають церкву і оселі. Кожна рослина або квітка в букеті має певне значення. Цвіточки всі. Только не было, не нужно папоротника, только не нужно. Это дьявольские растения. Все цветы можно, и трава все. Эти травы нельзя выкидать. Замечательный праздник, исключительный праздник, как Пасха. Испокон веков приносили освящать, это любысток. Почему? Любысток считался, что он должен приносить мир, здоровье. Его не ставили в воду, а засушили его, а потом или чай пили, или деток купали. Вот. И поэтому в основном в букете должно быть любысток. На Украине еще раньше был. Любысток, мята и третья трава, подсказывает. Мелисса. Мелисса была обязательно. Сейчас разнотравье. Мне полынь нравится, ее запах. Дома поставлю, разложу и буду хранить. Кстати, полынь очень хорошо от моли, именно собрана, которая на Троицу. Очень хорошо, даже в таких целях. Поэтому, да, полынь очень нужна. І навіть запах цей відганяє все плохое, нечисте. Окрім релігійного значення, трійця вважається переломним днем у році. Саме в цей день закінчується весна, а після Петровського поста, який йде за трійцею, починається справжнє літо, і холоди відступають до осені.